вам палку сейчас. А то, що в мене стало, то ти мені такий подарок зробили. Що я? Як це страшно, ви посмотрите, бочку як розматрало. А якщо б я це в ту минуту пішов по яйця, це в мене таке було. Я не знаю, що далі робити. І кожен день це бухання, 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 дерева повністожали. Петро Миколайович показував своє зруйноване подвір'я. Після обстрілів російських військових замість курника залишились самі руїни. На місці кухні – зруйновані стіни. На фасаді будинку – вибоїни від уламків снаряду. А дах 120-річної споруди зруйнований вщент. Оце мене обстріляли перший раз. Уністожили мені кришу, там постройки, окна, все. Ну, я старався встановити, накрити. Пішов дощ, в мене потолок відпав. Ну, розкисло все. В хаті 120 років. Вона построєна давним-давно, тоді цементу не було, а так глина, пісок, кизяк там. Я виніс двома відрами, 20-літровими двома відрами, все виніс, щоб вивезти вже оце весь мусор цей. Вдруге окупанти поцілили у будинок пенсіонера у суботу 21 травня. Чоловік каже, дивом залишився живий. Я просто хотів підійти там, де кури в мене були, і забрати яйця. А мене хтось толкнув. І я кажу, ой, треба мені в гараж забігти. А гараж, ну ось сільський, воно по двору, не, на вулицю нікуди не виходить. І це мене Бог одвів, що я не пішов за яйцями. І я, ой, отак, отако. І я, ой, Боже, і бігом у гараж, тільки. Воно мене лупило, один осколок там возле дверей. Цьому такий завбіжки. Він про. Ми, мов, біля возле дверей в стіну, а второго мене прямо в ногу. У ногу вдарив. І я заскочив у гараж, а потім повертаюся, глянув у мене куча пиляки, диму і кури літають куски. Порозбивало, розматрало, все по городі, все уністожено. У пенсіонера залишились дві кози, яких він доглядає. Каже, не може поїхати із міста через них. По господарству порається самостійно. Тут старики жили. Я її купив у 2002 році. Супруга мене перетягнула, я послухав, що не може. Сама мама. Але взагалі звідки? З Запоріжжя. А тепер я мучився, і там нема нічого. І тут мене розбили. Я не знаю, за що мене так наказують. Скажіть, будь ласка, ви самі живете? Я жінку тільки похоронив. Для похоронення я не можу на кладбище до неї з'їздити. Новоселовка, Ореховського району. Під гуляйполем розбито все. І бухають, і бухають. Ночі Петро Миколайович переважно проводить у холодному підвалі, а ранком знову стає до роботи. Годує худобу, порається на городі. Та скільки є сил, лагодить свій будинок. Альона Анталуха, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.